Це ужгородка пані Тетяна хворіє на діабет другого типу. Жінка мала проблему через дефіцит життєво необхідних ліків. Каже, шукали і діставали усіма правдами і неправдами через знайомих по всій Україні. Тумщина робить лікарство Дублімакс, його немає. Мені доставали з Києва, присилали з других областей, родичі заказували. Взяли мені 3 пачки, як сказала доста до кінця літа, а там далі не знаю. Десь щось виписують безплатним мені рецептом від тиску, тільки доплата йде. Ну, від тиску пропав, по-моєму, Лазертран, пішлось брати другий малярський препарат. Ну, війна. Якщо у перший місяць війни у закарпатських аптеках зникли ліки для інсуліну, гормонозалежних та онкохворих, а також звичайні знеболювальні і жарознижуючі медикаменти, навіть йод, то зараз ажіотаж вщух. Сердечні, ну, карвалменці, що я приймаю, всі є. Я виписую, що мені кардіолог, що за безплатно, що які є, ті є для мене. Все. Ну, от я, наприклад, зараз заказав Урсахол. Я заказал, что мне не пришло. В другой аптеке я заказал, написано, что есть этот Урсофальк. Вроде есть. Сейчас считаю, відмова. Ну, такі проблеми. Ну, не очень страшні, но тем не менее существуют. Купувала ЕНАП на відтиску. І ще що ми покупали? Ну, такі прості ліки. Тепер це там таке. Все є? Все є. На скільки відсотків? Я думаю, на 10 точно зросли. Ну, це мої здогадки, я не знаю точно. З майже 900 аптечних пунктів за час війни закрилося у Закарпатті лише сотня. Тобто система функціонує, пройшла адаптацію до воєнного часу, а попит на ліки виник через збільшення чисельності населення в області за рахунок переселенців, а також чималу кількість людей, що транзитом їхали через Закарпаття за кордон і скуповували медикаменти про всяк випадок. Це зрозуміло, що це на навантаження одне, і плюс не було вчасних поставок. Але на початку ми дійсно мали ті проблеми із такими життєво важливими. Це препарати інсуліну, цукровознижуючі, гормональні препарати при захворюванні щитоподібної залози, ельтіроксин, ну, еутіроксин, це торгові назви. Перший тиждень, другий тиждень війни залишків було, ну, біля там 30 тисяч одиниць інсуліну, скажімо так, зараз понад 2 мільйони одиниць. Тобто це десь з 3-4 тижня відлагодилися і поставки, як централізовані, так і можна було завести з-за кордону і за рахунок і гуманітарних різних місій. Аналогічна ситуація із цукровознижуючими препаратами та тироксином. Зараз потребу закрили завдяки державним поставкам ліків та гуманітарної допомоги, які можна отримати у сімейного лікаря чи за його направленням. Були розподілені по закладах охорони здоров'я, або по ендокринологах, тобто районних лікарнях, або по сімейних лікарях, де фактично із диспансерної групи, тобто знаючи сімейний лікар, ендокринолог дану категорію пацієнтів, дзвонивши, зателефонувавши і віддавали ці пацієнти. Так, можливо, не вистачало всіх конкретної дозування, наприклад, там 100 мікрограм, та приходилося комбінувати лікарям, або там збільшивши дозу, або пів таблетки і так далі. Анатолій Пшеничний каже, якщо певних медикаментів не вистачає або немає в наявності чи відповідного дозування, звертатися до лікаря, який порадить замінник і призначить дозу. Ні в якому разі не коригувати прийом препарату самому.